Конкурс краси «Міс студентство 2016 цього року був дещо нетрадиційним. Він став благодійним, адже дійство пройшло під гаслом «Протягни руку допомоги і врятуй життя». Дуже є приємним, що дівчата відгукнулися з наших різних навчальних вузів нашого міста. Тим паче, що ці дівчата, які навчаються в коледжах, у університеті, вони є із різних куточків нашої області. Вони зможуть обов'язково передати своїм рідним, близьким, що сьогодні тут відбувалося. І завдяки своїм талантам, своїй красі будуть пропагувати те, щоб люди не соромилися робити добро, і щоб вони наважувалися його робити. Під час конкурсу збирали кошти на лікування трирічної Наталочки Кареканич, хворої на гострий лімфобластний лейкоз. З раком крові дівчинка мужньо бореться ось уже півроку. Аби вилікуватися, потрібна чимала сума, якої родина не має. У концертній залі встановили скриньку допомоги і оголосили про збір коштів зі сцени. Щодо самого конкурсу, то це був конкурс вроди і таланту. Десять красунь, представниці різних навчальних закладів краю, змагалися за титул найгарнішої студентки Хущини. Оцінювало дівчат компетентне журі, у складі якого були як представники культури, навчальних закладів, так і підприємств, відомі співаки краю та України. Переможницею буде достойна претендентка, вона буде гордістю, вона буде красою і буде популярна в інтернеті. Популярність минулого конкурсу надзвичайно велика, і претендентки, і кандидатки, вони стали зірками. У нас 10-бальне оцінювання, бачите, є творчий конкурс, конкурс в народному, національному вбранні, вони співають, танцюють, показують себе з якомога найкращого боку. Хуські студентки-конкурсантки демонстрували дефіле у національному вбранні та у вечірніх сукнях. Проявляли творчі таланти і інтелектуальні здібності. Між їх виходами розважав публіку креативний ведучий Петро Шинкар. Журі було не просто оцінювати вроду. Проте, зрештою, обрали найгарніших. Корону першої красуні та титул «Міс студентство 2016» здобула 18-річна Лілія Фущич. Також визначили цього дня й переможниць в інших номінаціях. Про дзинки ж дійству додали виступи знаменитостей. Концерт відбувся за участі переможця пісенного шоу Антона Копитіна та співака нашого земляка Івана Пилипця, гурту «Хустяни» та Марини Полончак. Захід став свого роду стартом у ряді благодійних концертів на Закарпатті на підтримку Наталочки Кареканич. Продовження буде Ужгород наступний. До слова, під час конкурсу краси вдалося зібрати для дитини 10 000 гривень.